Релігійні громади зазнають переслідувань на окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Усі, крім Української православної церкви Московського патріархату. Про це йдеться у звіті, представленому Інститутом релігійної свободи. Фейкові керівники так званих ЛНР і ДНР змушують церкви проходити реєстрацію. Однак мусульманські, єврейські, православні і євангелійські громади відмовляються це робити. Київський патріархат на цих територіях, в залежності від місцевої ситуації, бо навіть від селища до селища ситуація відрізняється, існує або напіввідкрито, або підпільно, храми або закриті і конфісковані, а ті, які не закриті, вони постійно знаходяться під загрозою закриття. Вимоги зареєструватися за так званими законами, насправді, на наше переконання, не мають нічого спільного з, власне, якимось наданням легального статусу чи гарантій.